Цього тижня на Хмельниччині будуть справжні температурні гойдалки. Вівторок, 25 липня, буде звичайним липневим днем зі спекою та короткочасними дощами. Зокрема, найближчої ночі температура повітря становитиме 17-19 градусів тепла. Вдень повітря прогріється до плюс 32. Також можливий короткочасний дощ. Короткочасні опади прогнозують і в середу, 26 липня, як вночі, так і вдень. А температура повітря коливатиметься в межах 14-16 градусів вночі та 25-27 градусів вдень. У четвер, 27 липня, на Хмельниччині слід очікувати різке похолодання. До того ж, температура повітря буде майже однаковою, як вночі, так і вдень. Прогнозують плюс 13, плюс 15. Щодо опадів, то дощитиме в різних районах області протягом доби. Вже наступного дня, 28 липня, трохи потепліє. Вночі прогнозують 13 градусів, а в день стопчики термометрів можуть сягнути позначки в плюс 21 градус, без опадів. Вихідні знову нагадають про літо. У суботу, 29 липня, вночі буде 15-17 градусів тепла, а в день від 22 градусів на півночі Хмельниччини до 25 градусів на півдні, хмарно з проясненнями та без опадів. У неділю, 30 липня, нічна температура повітря буде в межах 17-19 градусів вище нуля. Майже увесь день небо буде затягнуте хмарами, а температура повітря становитиме 23-27 градусів тепла. У другій половині дня прогнозують короткочасні дощі в центральній та північній частинах області. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.